Два роки тому Володимир Зеленський призначив нового голову Рівненської ОДА Віталія Коваля. Це не посада, це можливість показати, хто ви є, і можливість зробити щось для України. Зараз ми кажемо саме для Рівненщини. Відразу нарізав для нового керманича області завдань – ліквідувати тіньові АЗС та покращити мобільний зв'язок. Та за ці два роки на посаді голови ОДА Віталій Коваль і сам наобіцяв чимало. За інформацією порталу «Слово та діло», за чиновником 19 обіцянок. Більшість з них досі виконується. Але є такі, котрі голова ОДА вже виконав або провалив. В основному це роботи в сфері транспортної та спортивної інфраструктури. Розпочнемо із басейну в 7-й школі міста Дубно. Віталій Коваль обіцяв закінчити усі роботи з його відновлення до кінця 2020 року. Реконструкція ж відбувається досі. Це місце, де в майбутньому будуть виховуватись наші олімпійці, такі як Михайло Романчук, такі як Яна Клочкова. Майбутнє, про яке говорить Віталій Коваль, не наступило ні в 2020-му, ні до цього моменту. Тому ця обіцянка чиновника потрапляє в список невиконаних. Та згадаємо і здобутки. В тому ж 2020-му Віталій Коваль обіцяв відремонтувати та збудувати 100 кілометрів доріг та згодом уточнив, що мав на увазі лише 73 кілометри автошляхів. Тут чиновник слова дотримав. 85 кілометрів відремонтовано, ще 35 введено в експлуатацію. Дотримав слово чиновник і коли обіцяв встановити турніки у 22-й школі Рівного, навів лад на стадіоні 5-ї школи та закінчив будівництво стадіону «Колос» в Костополі. Та пролобіював виділення коштів на квартири рівненським олімпійцям. Щоправда, усі ці об'єкти будувалися в рамках програми президента «Велике будівництво», а от з медичними закладами справи гірші. Голова ОДА обіцяв, що в 2020 році модернізують 7 приймальних відділень в лікарнях області. Вдалося це зробити лише у Рівному та в Сарнах, а от в Березному справи не дуже. Темп робіт надзвичайно низький. Потрібно йти вперед, потім будуть оплати. Думаю, що ми виправимо ситуацію. Ваш прогноз по закінченню? Повністю по закінченню. Я думаю, до нового року. Значна частина обіцянок чиновника і досі виконується. Журналісти ITV Media Group вже неодноразово розповідали і про будівництво садочка на Коновальця, і про сучасний спорткомплекс на Макарова. Досі не закінчене будівництво спорткомплексу в Костополі та не втілена програма із розвитку грязьової медицини. Та от чим запам'ятався Віталій Коваль рівнянам і чи запам'ятався взагалі? Я знаю, що якийсь начальник. Він чи голова облдержадміністрації, чи райдержадміністрації, чи в міській управі працює. Ну, мені важко судити. Ну, моя думка така, що у нас в державі мало хто що робить для народу. Ну, дороги робляться теж добре, і траса класно на Луцьк. Мені подобається, що це якщо дороги зачіпати тему. Та в принципі, так, непогано, у нас в місті є різні заходи. Досить таки грамотна людина, якому допомагають, ну, хоча він молодий, але йому допомагають приймати правильні рішення. Поганого не чув і хорошого не чув. Знаєш, що є такі Ковальди і все. Ну, ви ж розумієте, що все на Банковій виділяється і робиться для того, щоб була популярна у нас команда «Зелених». З обіцянок Віталія Коваля 3 уже провалено, 5 вдалося виконати, ще 9 у процесі виконання. Чи вдасться дотримати слово чиновнику, покаже лише час. Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.